Після перегляду цього відео ноги вас не будуть боліти 100 років. Ви коли-небудь повертались додому з роботи чи після довгої прогулянки і відчували, що ваші ноги просто кричать від болю? А що, якби я сказав вам, що є простий, доступний і неймовірно ефективний спосіб позбутися втоми й болю в ногах на 100%? Це не реклама дорогих кремів, не візит до лікаря і навіть не масаж. Усе, що вам потрібно, це звичайний домашній розчин, який ви можете приготувати вже сьогодні. Засуньте ноги в цю суміш і забудьте більше про біль. У цьому відео ви почуєте стародавній рецепт, який використовували ще наші прабабусі і прадідусі. І він працює й досі. Не пропустіть жодного слова, бо в кінці ви будете знати секретний інгредієнт, який зробить ефект ще сильнішим. Питання перше. Чому болять ноги? Ноги – це наш фундамент, наші вірні супутники, які мовчки несуть нас крізь кожен день. На роботу, у магазин, на прогулянку, до рідних, у далекі подорожі і назад додому. Вони не скаржаться, не вимагають уваги, вони просто служать нам щодня, щогодини, щохвилини. Але як часто ми дякуємо їм за те? Як часто ми замислюємося над тим, скільки навантаження щодня лягає на ці дві невеликі частини нашого тіла? І от настає вечір, і ви нарешті знімаєте взуття, і що чуєте? Легке поколювання, пульсуючий біль у п'ятах, відчуття гудіння або навіть судоми. Це сигнал, це ваші ноги намагаються сказати вам: нам боляче, нам важко, нам потрібен відпочинок. Причин такого болю чимало. Найперша і найпоширеніша – тривале стояння. Якщо ви працюєте на ногах, медик, продавець, перукар чи, може, вчитель, ви це знаєте краще за всіх. День за днем навантаження накопичуються, і в якийсь момент організм каже: досить. Ще одне запитання. А чи зручне у вас взуття? Тісні кросівки, високі підбори, тонка підошва. Що це? Хіба вони амортизують ваш крок? Усе це спричиняє мікротравми, деформації та втому, а ноги, як і серце, не люблять недбалого ставлення. Ще одна вагома причина – це проблеми з судинами. Варикоз, поганий кровообіг, застій лімфи – усе це призводить до того, що ноги набрякають, стають важкими, з'являється біль і втома, навіть після невеликого фізичного навантаження. Ще таке запитання. Чи може бути це просто звичайна втома? Життя зараз стрімке. Ми кудись біжимо, поспішаємо, носимо важкі сумки, забуваємо про відпочинок. І наші ноги, як перша лінія фронту, приймають удар на себе. І знаєте, що найцікавіше? Ми не завжди помічаємо ці сигнали одразу. Часто ми звикаємо до болю, терпимо, думаємо, що так і має бути. Але тіло завжди подає знаки. І якщо ми не почуємо їх сьогодні, завтра вони можуть стати ще сильнішими. Та є добра новина. Не завжди потрібно звертатись до дорогих процедур чи медикаментів. Рішення може бути прямо у вас вдома. Воно просте, доступне, а головне – природнє.
Наші бабусі знали про нього. Їхні ноги також втомлювалися, але вони не мали сучасних кремів і пігулок. Зате мали знання природи і використовували їх з розумом. У цьому відео ми не просто розповімо вам про причини болю, а покажемо вам реальний спосіб, як подарувати своїм ногам спокій і полегшення. Це не магія, це любов до себе, бо піклування про ноги – це не примха, це необхідність. Як чистити зуби чи вмивати обличчя. І пам'ятайте, щасливі ноги – це легкий крок, гарний настрій і міцне здоров'я. Дивіться далі, і ви дізнаєтесь, як за лічені хвилини вдома зняти втому і біль, немов за помахом чарівної палички. Але ця паличка не вигадка, а всього лише тазик, тепла вода і кілька простих інгредієнтів. Отже, як зробити цей чарівний домашній розчин? Коли ноги втомлені, важкі, мов свинець, і болять так, що хочеться тільки лягти і не рухатись, на допомогу приходить простий, але дивовижно ефективний рецепт. Не треба бігти в аптеку, не треба записуватися на масаж. Усе, що вам потрібно, є прямо у вас на кухні або у ванній. Ви будете здивовані, наскільки це просто. Отже, щоб приготувати цілющий розчин для ванночки ніг, підготуйте теплу воду. Приблизно 2 великі миски або 1 глечик. Вода повинна бути приємною для тіла, не гарячою, а саме теплою, як обійми. 1 столова ложка морської солі – це не просто спеція. Морська сіль має здатність витягувати втому, знімати набряки, покращувати циркуляцію крові та навіть очищати енергетику. 1 столова ложка харчової соди – старий добрий засіб, який м'яко діє на шкіру, знімає подразнення, нейтралізує неприємний запах, а ще допомагає розслабити м'язи. 5 крапель ефірної олії також додати і лаванди або м'яти. Оберіть ту, яка ближче вам до душі. Лаванда заспокоює, дарує відчуття безпеки, м'ята освіжає і дає приємну прохолоду. Обидві діють як природний знеболювач. 1/2 чайної ложки сухої гірчиці. Так, саме гірчиці, вона не тільки зігріває, а й активізує кровообіг, розслабляє напружені наші м'язи, допомагає зняти запалення. Змішайте всі ці інгредієнти у мисці чи невеликому тазику з теплою водою. І добре перемішайте, щоб усе розчинилось. Сядьте зручно, можна запалити свічку, увімкнути приємну музику, взяти до рук улюблену книжку або просто заплющити очі. Занурте свої ноги в цю теплу суміш і просто побудьте 15-20 хвилин у тиші, спокої і піклуванні про себе. Це буде ніби невеликий ритуал любові до власного тіла. Ви відчуєте, як зникає напруга, як ноги стають легкими, немов ви скинули зайвий тягар. Цей розчин творить справжні дива. Морська сіль витягує втому, зменшує набряки та очищує пори. Сода заспокоює шкіру, знімає подразнення і стимулює кровообіг. Його особливо корисно використовувати, якщо у вас сидяча робота, або навпаки, ефективна фізична праця. Ефірна олія наповнює повітря ароматом спокою, допомагає зняти стрес, розслабити розум і тіло, а гірчиця додає приємного тепла,
яке розливається не лише по ногах, а й піднімається до серця. Це не просто ванночка, це акт любові до себе. Це ваш спосіб сказати: «Я турбуюсь про себе. Я дякую своїм ногам за щоденну працю». Не час, коли ви можете відпочити, і не час це казати, коли ви просто без роботи. Скажіть це своїм ногам, коли ви будете приймати ці чарівні процедури. Це також час, коли ви можете відпочити і відновити сили, заспокоїти свої думки і відчути себе трохи щасливішими. Спробуйте зробити це сьогодні. Не відкладайте турботу про себе на потім. 15 хвилин тиші, тепла і дбайливого ставлення до власного тіла можуть змінити набагато більше, ніж здається. І найголовніше, повторюйте цю процедуру кілька разів на тиждень. Зробіть її своєю маленькою традицією, бо турбота про себе – це не розкіш, це основа мудрого життя. Хочу розповісти вам ще одну щиру історію. Це не вигадка і не казка, це життя, яке змінюється завдяки простим речам. У мене є знайома, її звати Валентина. Вона вчителька з великим серцем, щодня вона проводить у школі багато годин, стоїть перед дошкою, ходить між партами, проводить уроки, готує матеріали. А вдома сім'я, діти, клопоти, приготування вечері, прання, прибирання. Ви самі знаєте, як це буває. Її ноги, як вона каже, гудять. Щовечора. Коли ми з нею зустрілись на каву, я помітив, як вона сіла і з полегшенням зняла туфлі. Каже: «Я вже не відчуваю своїх ступнів. Вони болять постійно. Я не знаю, як із цим боротись». Ми довго говорили, і я поділився з нею тим простим рецептом, про який щойно розповів і вам. Я сказав: «Валентино, ти даєш так багато добра дітям і людям щодня, пора і про себе подбати. Це займе всього півгодини твого часу, спробуй, і твої ноги скажуть тобі дякую». Вона посміхнулась скептично, мовляв, невже така проста ванночка може допомогти. Але через кілька днів вона мені написала повідомлення, а ще через кілька подзвонила. Її голос був сповнений радості, енергії, легкості. Вона сказала: «Ти не повіриш, я танцювала на кухні, я давно так не почувалася», немов повернулась у свої студентські роки. Легкість у ногах і жодного болю, тепло розлилось по всьому тілу. Цей простий рецепт став для неї відкриттям. Вона почала робити такі ванночки регулярно, 2 або 3 рази на тиждень, і вже за короткий час помітила, що не лише ноги перестали боліти, а й загальний стан покращився все краще, і спить гарно, настрій піднесений, з'явилась енергія, що раніше не було. Тепер вона радить цей рецепт колегам у школі. Каже, що це не просто догляд за ногами, це ритуал відновлення, це хвилина любові до себе. І я з нею абсолютно згоден. Знаєте, ми часто забуваємо, що здоров'я починається з малих речей. Не завжди треба шукати складні рішення. Часом достатньо повернутися до простого. Тепла вода, трішки солі, кілька крапель ефірної олії, спокій і турбота. Ця історія – приклад того, як один простий крок може змінити наше самопочуття назавжди. Не ігноруйте сигнали свого тіла,
Слухайте його, турбуйтесь про нього, бо тільки в здоровому тілі справжня сила, і енергія, і бажання жити повним життям. Спробуйте і ви, знайдіть той час для себе, хоча б кілька вечорів на тиждень. Увімкніть улюблену музику, запаліть свічку, занурте ноги в теплий розчин і дозвольте собі відчути полегшення, спокій і радість. Бо ви на це заслуговуєте. І ось ще маленький секрет. Для ще кращого ефекту є одна проста деталь, яка може значно підсилити ефективність ванночки для ніг. Це невеликий, але надзвичайно корисний ритуал, який варто зробити перед процедурою. Він займе зовсім небагато часу, але результат приємно здивує. Перед тим, як занурити ноги в теплий розчин, приділіть буквально кілька хвилин легкому масажу ступень. Для цього вам знадобиться суха щітка з м'яким ворсом або звичайний рушник. Можна навіть використати масажну рукавицю або стару зубну щітку, якщо вона достатньо м'яка. Немає значення, який саме інструмент ви виберете. Головне, щоб це було ніжно, приємно і без надмірного тиску. Почніть із п'ятки і рухайтеся угору до пальців. Круговими рухами м'яко масажуйте шкіру, не забуваючи про боки, ступні та центр. Якщо ви коли-небудь чули про рефлексацію, то знаєте, на стопах розміщені точки, пов'язані з усіма внутрішніми органами. Тобто такий простий масаж активізує нервові закінчення, покращує кровообіг і запускає внутрішні ресурси організму. Це як легке пробудження для ніг. Ви ніби говорите своєму тілу: готуйся до розслаблення, на тебе чекає щось добре. А тепер ванночка. Тепла вода з цілющими інгредієнтами починає діяти активніше, коли шкіра вже підготовлена, вона краще вбирає корисні речовини, швидше розслаблюється і ефект від процедури відчувається глибше. Але й на цьому не все. Є ще один чарівний етап після ванночки. Коли ви виймаєте ноги з води, обережно витріть їх м'яким рушником. Не поспішайте. Зробіть це з любов'ю, як мама витирає ноги дитині після купання. Ніжно, тепло, дбайливо. Потім візьміть зволожувальний крем, бажано на основі натуральних компонентів, з маслом або оливковою олією, алоє або ромашкою. Нанесіть його на ступні легкими масажними рухами. Дайте цьому крему не просто вбратись. Дозвольте йому стати частиною вашого вечора, вашої турботи про себе. І останній штрих – бавовняні шкарпетки. Вони допоможуть зберегти тепло, зволоження та посилити ефект розслаблення. Ваші ноги опиняться в м'якому коконі, і ви відчуєте, як тіло віддячує вам за цю простоту. Після такої процедури ви будете не просто розслаблені, ви будете натхненні, ваші ноги стануть легкими, шкіра м'якою, а в душі з'явиться відчуття гармонії. Це маленький секрет не вимагає великих зусиль, але він саме той момент, коли просте стає особливим. Ви перетворюєте звичайну процедуру в ритуал оновлення. І якщо ви почнете робити це регулярно, то відчуєте, як не лише ноги, а й уся ваша енергія змінюється. Ви відновлюєтесь, ви заряджаєтесь,
ви стаєте ближчими до себе. Пам'ятайте, велике у малому, і навіть одна така турбота про себе може подарувати вам багато більше, ніж здається. І пам'ятайте, великі зміни починаються з маленьких кроків. Навіть така проста процедура, як ванночка для ніг, здатна подарувати вам легкість, енергію та нове відчуття себе. Спробуйте і переконайтесь самі. Поділіться цим рецептом із рідними. Подаруйте їм турботу, тепло та здоров'я. А ми з вами зустрінемось скоро вже у новій цікавій, а головне також корисній історії. На все добре!